Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про позашкільну освіту у Дніпрі, ким хочуть бути діти. В гостях нашої студії – заступниця директора Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Тетяна Журова та директорка Центру дитячої та юнацької творчості Дніпровської міськради Тетяна Пальчон. Вітаю вас! Пані Тетяно, як виглядає зараз позашкільна освіта у Дніпрі? До чого залучають дітей? Чому навчають? Які гуртки, майстер-класи для них є? Ну, перше, хочу зазначити, що метою позашкільної освіти є розвиток здібностей дітей, молоді у сфері освіти, науки, фізичної культури, спорту, технічної творчості та іншої творчості. А також, перш за все, це йде здобуття ними первинних таких професійних знань, вмінь і навичок, необхідних для соціалізації, подальшої самореалізації, ну, або, можна сказати, і професійної діяльності. У закладах позашкільної освіти у місті Дніпрі, крім освітньої і виховної функції, виконується важлива соціальна, там, де забезпечується психологічна підтримка та змістовне дозвілля для дітей. Ну і, звичайно, у тому числі наголошую, що це є також, де залучаються діти з переміщених територій. Крім того, сьогодні ці заклади ефективно займаються і патріотичним вихованням дітей та молоді, організовуючи різні військово-патріотичні заходи, благодійні і волонтерські акції проходять у нас. Ну, те, що стосується, вже з 1 вересня розпочався новий навчальний рік 2023-2024, здійснюють свою освітню діяльність у нас 8 закладів, але відбувається це на 50 локаціях по всіх районах нашого міста. Розпочали ми освітній процес 1 вересня, закінчується він 31 травня 2024 року. Здійснюємо свою діяльність за 12 напрямами позашкільної освіти, які у нас чітко прописані в Законі України про позашкільну освіту. У новому навчальному році у нас є такі ж нові здобутки, бо відкриваються у 6 закладах нові гуртки, а це понад 24. Вони різні за своїми профілями, вони різні, звичайно, за своїми напрямами. Взагалі, хочу сказати, що на початок цього навчального року, навіть порівнянні з минулим роком, у нас кількість дітей збільшилася. Зараз налічується понад 15,5 тисячі наших вихованців, які здобувають профільну освіту. Ну і, звичайно, хочу сказати, що перш за все діти йдуть за своїми вподобаннями, звертаються до закладів позашкільної освіти, де наші адміністратори можуть їм рекламувати різні види нашої діяльності, види гуртків. Ну і, звичайно, оскільки зараз в умовах воєнного стану ми змінили трішечки свій отакий напрям, бо поруч з дітьми навіть позашкільну освіту можуть бувати на майстер-класах і батьки, особи, які приводять дітей до наших закладів, ну і, звичайно, також творчо розвиватися навіть і в такому віці. Які гуртки, які зразу вперше вони війшли в цьому році і вже так, нові, стали такими, які стали вже улюбленими. Перш за все, це, звичайно, гуртки, які йдуть соціально-реабілітаційного напряму, вони відносяться до психологічного профілю. Так у нас є, відкрився новий гурток «Інсайт» у міському палаці дітей та юнацтва. І також сюди залучені діти і з внутрішньопереміщених осіб.
воно, звичайно, да, відкривається, бо це іде навіть співпраця з міжнародною організацією ЮНІСЕФ, там, де допомагаємо їм адаптуватися в нових таких умовах для них, ну і, звичайно, в новому місті. Там якось певної вікової категорії діти можуть долучатися? Ну, взагалі вікова категорія, да, вона тут не обмежена, іде від 4 років і до 16. Тому, будь ласка, де діти отримують таку психологічну допомогу як самостійно, так і разом з батьками. Тобто це дуже їх розвантажує. Ну і, звичайно, перше – це соціалізація в нашому місті. Ну, вона також повинна відбуватися. Є гурток, який спрямований на відродження стародавніх українських традицій. Це розпис по тканини і воском, і різними фарбами. Тобто тут вони отримують нові здобутки, те, що на сьогодні було більш все ж таки забуто. І називається цей гурток «Батики», який є у центрі позашкільної роботи номер 1. Ну, по-перше, це як, ну, навіть декоративно такого житкового мистецтва, і навіть хочу сказати, що в цьому закладі у нас діють 2 гуртка, там, де театр моди, і, звичайно, тобто не лише тільки вони розписують тканини, але можна потім далі, да, і шиють одяг, ну, це, звичайно, дуже круто, це більш за все, ну, я хочу сказати і наголошую, що все ж таки спрямовують на професійну орієнтацію дитини. Такі найнеочікуваніші гуртки є вже в стилі, ну, скажімо так, сучасності, які відбуваються відкриті, це заняття з діджеїнгу та музичного продакшену, який є відкритий у міському палаці дітей та юнацтва. Звичайно, хочу сказати, що тут категорія дітей, навіть відповідно до гендерної політики, вона різноманітна, тобто як хлопці, так і дівчата сюди йдуть, навчаються і показують свої здобутки. Звичайно, в міському палаці дітей та юнацтва вже є перші отакі у нас наробки, там, де вони презентують на своїх сайтах. Ну і, звичайно, при відкритті навчального сезону, ну і також демонструють на міських заходах. Вже можуть дивувати публіку, да, своїми там, ми можемо вже презентувати саме свої отакі наробки і свій отакий вокальний і музичний стиль. Наступний – це гурток, він більше спрямований на еколого-натуралістичний напрям. Це гурток, який є грумер і існує в Центрі дитячої юнацької творчості. Звичайно, сюди більше залучаються і бажають це молодь від 14 років і більше. Навіть зараз там навчаються діти, які зараз є у випускних класах в закладах загальної середньої освіти, тобто наскільки це їм зайшло, що на сьогодні також розглядається можливість відкриття ще більших груп там, де будуть навчатися наші вихованці. Ну, тобто це тішить, це, ну, скажімо так, ну, все ж таки така різноманітна специфіка кожного закладу і залучення дітей до позашкільної освіти, там, де вони можуть себе проявити у різних сферах діяльності, які я на самому початку називала, ну, це дійсно дуже добре. Хочу сказати, що все рівно більшість гуртків
батьків, в залежності від того, де знаходиться даний заклад, в якому районі міста, він відкривається за попитом батьків, за бажанням дітей, там, де їм буде корисно, там, де їм, звичайно, буде цікаво. Тобто на сьогодні гуртки в закладах позашкільної освіти – це є бажання батьків, навіть їх ідеї, з якими вони до нас приходять, ми їх слухаємо, ми їх чуємо і ми відкриваємо задля того, щоб дитина була щасливою, ну, скажімо так, життєрадісною і проявляла свою обдарованість, відкривала і проявляла в своєму житті. І дійсно, в різних напрямках. Пані Тетяно, підкажіть, на яких засадах це відбувається навчання? Це платно чи безкоштовно? Можливо, пільгові якісь категорії йде? Ну, подивіться, є у нас гуртки, які проходять на бюджетній основі, тобто які є, звичайно, безкоштовні. В гуртках з бюджетною основою у нас відкрито 385 гуртків і навчається там понад 13,5 тисячі дітей. Ті є гуртки, ну там, де діти вже вони приходять зараз, де вони, звичайно, вже сформовані, бо все ж таки є окремі державні параметри щодо набуття позашкільної освіти в наших закладах. Тому, звичайно, вже далі гуртки, які відкриваються, вони можуть бути і на платній основі. На платній основі це ті гуртки, які йдуть поза навчальним планом, який прописаний в освітній програмі. Тобто там, де приходять керівники гуртків, і вони приходять зі своїми ідеями, вони приходять зі своєю програмою, але обов'язково до керівництва закладу позашкільної освіти все ж таки параметри, які повинні бути до педагогічних працівників, вони зберігаються. Це перше і викладання українською мовою, ну, це іде і відповідно також і громадянство, ну і зацікавленість, і підтримати все таке, все те, що відбувається зараз у нас в Україні. Тобто це проходить поза навчальним планом, ну і такі гуртки, вони, звичайно, які відкриваються, вони є платними. До платних груп у нас зараз платні гуртки відкрито 145 таких гуртків, і там навчаються 2,5 тисячі дітей. Зрозуміло, дякую. Пані Тетяно, до вас, що у вас у вашому закладі Центру дитячої та юнацької творчості є? Які гуртки, куди охоче йдуть діти, чим цікавляться батьки і ким взагалі діти хочуть бути? У нашому центрі дитячої та юнацької творчості в цьому році навчається 1010 дітей. В нас різноманітні напрямки, і ми і танцюємо, ми і співаємо, ми і розмальовуємо писанки, і ліпимо з глини, і кераміка, і профорієнтація. Потім ще є такий цікавий гурток, який називається «Юні ведучі», там, де вчать дітей правильно і правильно розмовляти, вести себе на сцені. В цьому навчальному році ми відкрили декілька нових гуртків, один із них – «Грумер». Хочу сказати, що передувало взагалі відкриттю цього гуртка. У нас в закладі 35 років вже діє кінологічний гурток. І дітки, які ходять на цей кінологічний гурток, вони приходять до нас зі своїми пухнастиками і часто задавали таке питання, а як там за кіхтиками доглядати, як шерсть правильно мити, вичесувати. І ось на отакі запити дітей і батьків ми вирішили спробувати і відкрили гурток «Грумер». Записалося на наш гурток більше 15 дітей, і, як вже було сказано, що плануємо розширити, тому ну, це дуже такий цікавий гурток. У нас керівник цього гуртка – вихованиця саме гуртка «Юний кінолог». Тобто починала, да, у тобто вас починала з самого початку, да, і ветеринаром стала, і от відкрила такий гурток. Ділиться своїми знаннями з дітьми, розказує і показує, як правильно доглядати за домашніми тваринками.
Батьки, віддаючи своє чадо до вас, от з чим найбільше цікавляться, про що найбільше, можливо, турбуються? Цікавляться, перш за все, напрямками, які у нас є гуртків. І зараз безпекою. Саме перше – безпекою. Напрямки, ще раз повторюю, дуже різноманітні. В цьому році ми спробували відкрити ще такий гурток, який називається «Бебі плюс Мама Денс». Тобто дітки приходять зі своїми мамами і пробують танцювати, привчаються до танців. В три рочки дитина ж сама не зможе прийти, да? А щоб вона соціалізувалася, щоб вона знаходилася в якомусь суспільстві, да? От мами приводять і разом з дітками танцюють. Теж така цікава, да, і батьків залучаємо, і вони не сумують, і дітки танцюють, і все добре. Користуються попитом, так. Пані Тетяно, до вас запитання, як же, от зачепили трошечки питання безпеки, як з безпекою зараз під час занять, чи змінила ситуація з укриттями у місті, саме якщо ми говоримо про позашкільні заклади освіти? Так, перш за все, гуртки відбуваються, ну, давайте так, питання, ну, може, яка форма навчання? Форма навчання у закладах позашкільної освіти вибрана змішана, там, де є у нас укриття. І обов'язково дані укриття входять до фонду захисних споруд, тобто це перше за все, що ми повинні, на чим повинні дбати. І друге, це, звичайно, є дистанційна форма навчання, бо є у нас такі локації в закладах позашкільної освіти, де поблизу на відстані 50 метрів не знаходиться ніякого захисної споруди, тому, звичайно, в даних закладах це іде дистанційна форма навчання. Зрозуміло. Як же долучитись, записатись і де дізнатись про гуртки, майстер-класи, ці програми для дітей? Ви сказали, що 1 вересня навчання вже розпочалось. Чи можна зараз ще долучатись? Так, ми долучаємося упродовж всього навчального року. Діти вибирають, бо за рівнем навчання кожен гурток, він має три рівні. Він має початковий, він має основний, він має вищий рівень. Тому, якщо дитина тільки приходить, звичайно, іде, як, ну, скажімо так, апробація його відповідно до даного гуртка. І якщо дитина показує дуже добрі результати, вона може переходити з одного рівня на інший рівень і далі здобувати свою освіту позашкільну. Як можна долучитися? Ну, перш за все, на сайті Дніпровської міської ради, департаменті молодіжної політики та національно-патріотичного виховання у нас є комунальні заклади позашкільної освіти з адресами, з телефонами, з напрямами, з розписом гуртків, куди можна вибрати, можна ознайомитися. Ну і, звичайно, на сайті Дніпровської міської ради ви знайдете посилання на сайти вже закладів позашкільної освіти, де більш детально вони можуть зайти, пройтися по всіх гурткам і вибрати до вподоби. Ну, а потім далі це, звичайно, вже прямий шлях, це до закладів позашкільної освіти. Хочу сказати, наголосити, що взагалі освіту здійснюємо ще і таким чином, щоб дитина прийшла і вона не лише тільки в одному там художньо-естетичному напряму там розвивалося, наприклад, як вокальний профіль, але також вона може долучитися і до гуманітарного напряму, вона може долучитися до науково-дослідницької роботи, до військово-патріотичного виховання, бо військово-патріотичне виховання – це гуртки, вони у нас існують, це якраз навіть найбільша та частина, яка підтримує такого всеукраїнського національно-патріотичну гру «Сокіл Джура», яка вже багато років проходить в нашому місті і куди залучаються діти також із закладів загальної середньої освіти, тобто здійснюються рої і потім надалі вони проходять своє життя, бо на сьогодні випускники навіть у таких гуртків, як «Сокіл Джура», ну, зараз наші хлопці боронять Україну. І дійсно, з маленьких таких патріотичних напрямків виростають справжні волонтери і захисники нашої країни. Підсумовуючи, давайте зробимо висновок, ким же зараз хочуть бути діти. От якщо брати за напрямками, якими вони обирають, ким вони хочуть бути?
В нашому закладі також є гурток профорієнтація. Ми його відкрили в цьому році влітку, теж користується дуже великим попитом серед саме випускників, вірніше дітей випускних класів 9, 10, 11. І от спостерігаючи за ними в процесі навчання, можу сказати, що зараз вибирають різноманітні професії. Ну, вони більше там до IT-технологій, дуже цікавляться медициною. Мабуть, зараз це актуально, да, і люди чи діти це бачать. Ще також дуже багато таких запитів від дітей, от саме на допомога, ну, допомога, волонтерство, чомусь вони хочуть більше дізнатися про саме цей напрямок роботи. І це дійсно приємно чути про наших дітей. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про позашкільну освіту у Дніпрі, ким хочуть бути діти. В гостях нашої студії були заступниця директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради Тетяна Журова, директорка Центру дитячої та юнацької творчості Дніпровської міськради Тетяна Пальчун. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».